вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон, і я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Другий пленарний день роботи миколаївських депутатів. Сьогодні затверджували план виконання ремонту доріг в області. У місті зухвало пограбували ювелірну крамницю. Невідомих зловмисників розшукує поліція. Миколаїв відзначає свято масляною. Смачними млинцями городян пригощали на гастрономічному фестивалі в центрі міста та в зоопарку. Далі про ці та інші події більш докладно. Другий день роботи четвертої сесії Миколаївської обласної ради, як і було заявлено, присвятили автошляхам нашої області. Щодо цього розглядали аж три питання. Сказати те, що обговорення дорожніх проблем було бурхливим, значить не сказати нічого. Більш-менш спокійно депутати вислухали лише першого заступника голови облдержадміністрації Миколу Романчука. Нагадаємо, що саме він курирує питання ремонту автодоріг і проїхав усіма розбитими трасами Миколаївщини. На сьогодні майже 5 тисяч кілометрів автомагістралі в області потребують капітального ремонту. Однак коштів на це ані в державному, ані в обласному бюджетах немає. 27 січня в Міністерстві інфраструктури було захищено проєкт роботи служби автодоріг області і заявлено суму, щоб всі роботи виконати в повному обсязі. Однак виділено набагато скромніше. Общий об'єм фінансових затрат для того, щоб виконати капітальний ремонт, який необхідний, значить, для того, щоб ці роботи були виконані, общий об'єм складає 3 мільярда фінансових потоків. 3 мільярда для того, щоб виповнити, реалізувати цю програму, на сьогоднішній день государство повинно було в плановому порядку обеспечити поставку цих грошей на територію Миколаївської області. Виділили лише 300 мільйонів гривень, тобто 10% від потреби. Тепер шляховики гадають, як розподілити ці гроші, щоб залатати хоча б найбільші асфальтові дірки. До речі, ці суми служби автодоріг порадували, якщо порівнювати з минулими роками. Служба автомобільних доріг в період с 2013 по 2015 год на строительство и капитальный ремонт, то есть за три года, получила всего лишь навсего 1 миллион 200 тысяч гривен. На текущий ремонт в период с 2013-2015 год служба автомобильных дорог получила 349 миллионов. На эксплуатационное содержание 276 миллионов при минимальной необходимости в 360 миллионов. Это, в принципе, я отвечаю на вопрос, почему дороги в неудовлетворительном состоянии. Однак депутатів більше цікавила не перша причина незадовільного стану автошляхів. Значну увагу вони приділили розподілу коштів, що тільки мають надійти в область в розпорядження служби автодоріг. Звичайно, що представник кожного району намагався привернути увагу до своїх проблем. І деякі плани шляховиків у них викликали посмішку. В результаті стан доріг Миколаївської області визнано депутатами незадовільним. А дехто розкритикував програму розвитку автомобільних доріг загального користування Миколаївської області на 2016-2018 роки. Голова облдержадміністрації заперечив. На самом деле, наоборот, она имеет конкретику, она имеет четкие задания, которые поставлены перед обладминистрацией и депутатами областного совета и рекомендациями местных советов Миколаївської області. З другої спроби депутати таки затвердили програму. Тепер пора починати працювати. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Пияцтво в армії. Військовослужбовці та волонтери зібралися за круглим столом, аби знову обговорити питання алкоголізму в Збройних силах України. Разом шукали шляхи виходу із ситуації, що склалася. Волонтери та офіцери б'ють на сполох. В лавах Збройних сил України частішують випадки, коли людина у формі поводиться себе неадекватно. Та ще й у стані алкогольного сп'яніння. Переважно це мобілізовані, які до приходу на службу мали проблеми із вживанням спиртних напоїв. В армії так звані аватари продовжують пиячити. Чому вони опинилися у військових частинах? Офіцери відповідають просто – не догледіли у військоматах. Відтак ведеться боротьба не тільки з російським агресором на сході країни, а й всередині війська. Мы обнаружили одного из бойцов, который был прикомандирован в состоянии сильнейшего алкогольного опьянения просто под воротами нашей воинской части. То есть, ну, смешно, конечно, но мы говорим, что, наверное, вот сильно выпил, он нашел дорогу домой.
Офіцери констатують, боротися з пияцтвом в армії на законних засадах неможливо. На всі зауваження аватари реагують миттєво та скаржаться до військової прокуратури та на гарячу лінію Міністерства оборони України про протиправні дії з боку командування. Потім триває перевірка особового складу. Саме вона відволікає від головного завдання військовослужбовців. Все, що я маю зробити, позвонити там 0002, там, і сказати, у мене случай, ко мені має приїхати бригада УХ, забрать этого человека, снять тут же пояснение там, в течение 15 минут с офицеров, присутствующих здесь. И я не должен больше этим заниматься. Это не мои проблемы. Вже найближчим часом волонтери та військовослужбовці звернуться з офіційним листом до народних депутатів, аби ті посприяли у регулюванні законотворчої бази. Тільки так, наголошують учасники круглого столу, можливо реально боротися з пияцтвом в армії. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські патрульні поліції затримали водія, котрий перебував за кермом в нетверезому стані. Правопорушника довелось переслідувати, адже він відмовився зупинити автівку на вимоги правоохоронців. 21.09. Водительство з ознаками алкогольного опьянення. Переслідували втікача недовго, а коли затримали, стали зрозумілі причини втечі. В салоні машини поліцейські знайшли згорток з речовиною, схожою на наркотичну. Тож на місце пригоди викликали й слідчо-оперативну групу. В ході обшуку у водія також виявили ніж. Те, що чоловік був у стані алкогольного сп'яніння, підтвердив алкотестер, показавши, що в крові втікача було більше одного проміла алкоголю. Патрульні склали на водія адміністративний протокол про порушення правил дорожнього руху. У Миколаєві скоїли напад на ювелірну крамницю. Зловмисники увірвалися до магазину близько 18-ї вечора, погрожуючи пістолетом. Продавчині та охоронцю взялися згрібати коштовності в сумку. Обчистивши вітрини з золотими прикрасами, крадії хутко забралися з магазину. Охоронець, котрий під час пограбування був змушений лежати на підлозі під прицілом, викликав поліцейських. Незважаючи на миттєву реакцію правоохоронців, злодії встигли втекти з награбованим. Дівчина-продавчиня зазначила, що покидаючи місце злочину, грабіжники дорогою розгубили частину награбованих прикрас. Слідчим відділенням Центрального відділу поліції Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за статтею «Розбій», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Встановлюють і суму збитку, спричинену власникові салону. І 11 березня близько 30 команд миколаївських знавців зібралися, щоб позмагатися за звання інтелектуалів турніру бізнес-ліги, що деколи взяли в ньому участь. Взяти в ньому участь могли всі бажаючі. Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти. Серед гравців інтелектуального турніру що деколи були представники різних сфер діяльності. Питання не вимагали глибоких знань, а сама відповідь заключалась в роботі логіки та інтуїції. Самі завдання вже містили в собі підказку. Не менш важливою була робота в команді. Таким чином всі учасники могли отримати задоволення від гри. Настроєння отличне, шутливе. Тому що у нас якраз команда підібралась, вроді всі такі серйозні з себе. Ну вот как раз та ситуация, когда можно немножко отвлечься от той ежедневной суеты. На відміну від телеверсії, гра мала більш спортивний формат. Команди змагалися не з телеглядачами, а між собою. Правильні відповіді учасники записували на спеціальних картках, які збирали ластівки, помічниці ведучого. В ході гри були і обговорення. Команда Шимо за мікрофон. У вас ваш варіант відповіді. Наш варіант відповіді – машина времени. А теперь объясните, пожалуйста, как вы к этому пришли? Почему машина времени? Серед команд новачків були і досвідчені гравці. Если сравнивать вот с вашего опыта и сегодняшние события, есть ли какие-то изменения и какие? Да, более в хорошую сторону, что здесь более расслабленные люди находятся. Все-таки мы не играем, опять же, для турнирной таблицы какой-то, поэтому более расслабленные и больше с юмором, более раскрепощенные люди. Это скорее отдых. Більшість гравців прийшли на змагання не за перемогою та нагородами. Пройнятись командним духом та відволіктись від метушні – ось основна ціль гри такого роду. Це мероприятие, которое позволяет немножко отключиться от той суете, в которой мы находимся все дни, вот когда сидим такие все с надутыми щеками, все такие серьезные, а сейчас мы можем позволить себе немножко так стать, чуть поиграться.
Алла Жигадло, Артем Белібов, ТНМ. На честь 202-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка загальноосвітня школа імені Олега Ольжича підписала меморандум про партнерство, дружбу та братерство із керівництвом першої гімназії імені Миколи Аркаса та школи номер 57, котра носить ім'я Великого Кобзаря. Меморандум про братерство і дружбу передбачає співпрацю освітніх закладів, проведення сумісних заходів, спрямованих на патріотичне виховання учнів. Усі три школи з моменту окупації Криму надають допомогу переселенцям та бійцям, котрі перебувають на сході України в зоні АТО, тож мають намір об'єднатися в цьому напрямку роботи. Школа імені Олега Ольжича вже має кілька освітніх закладів побратимів за кордоном, а також в інших регіонах України. А наприкінці минулого року також угоду уклали зі школою-інтернатом на батьківщині Кобзаря. Починали ми з великого, починали ми з Румунії, Туреччини, Німеччини, Польщі. Закінчуємо, продовжуємо рідні наші батьківщини, нашого міста рідного. Меморандум передбачає культурний обмін учнівськими проєктами, проведення сумісних заходів на честь національних свят. Звісно, що мати побратимів за межами – це добре, але краще мати їх все-таки у себе в місті. І тому ми такі угоди в ці шевченківські дні з цими двома закладами сьогодні, власне, із першої української гімназії імені Миколи Аркаса та школою номер 57 імені Тараса Шевченка уклали і підписали. Ми давно вже співпрацюємо і вирішили це закріпити угодою. І будемо над цим працювати, і будемо мати побратимські взаємовідносини. У Миколаївському палаці творчості учнів відбувся концерт-презентація «Мова етнічних спільнот» для школярів. Свято приурочили до Дня рідної мови та міжнародної боротьби за ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Мова кожного народу неповторна і своя. Саме з таких слів розпочався концерт-презентація мов національних меншин під егідою Ради національних товариств Миколаївської області. Я щиро вітаю всіх вас у цій залі. Сподіваємося, що цей концерт, яким силами національних громад ми підготували для вас, вам сподобається. Бо представники національно-культурних товариств підходять до складу нашої громадської спілки. З великою любов'ю готували сьогодні презентації своїх рідних мов. Зі сцени лунали мелодійні пісні, вірші різними мовами. Зокрема, болгарською, вірменською, німецькою, російською, польською, корейською та білоруською. У виконанні творчих колективів національно-культурних товариств. У нас своїх хапає слов святлістих, важких, ніби хліба, від світлих далів веснових, від глибині у літку неба. Своїх хапає слов у нас сурових, мужних, як єднання. Яни гучать у грозний час і закликають на змагання. На святковому концерті також відбулася церемонія нагородження переможців та учасників 4-ї обласної олімпіади з мов етнічних спільнот, яка проходила 13 лютого в Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки. Дипломи, медалі та інші подарунки учні різних національних спільнот отримали з рук старішин етнічних товариств. Свято підкреслило особливості культури, традиції, мови кожного народу. Проте єдиною домівкою для всіх національних меншин Миколаївщини залишається Україна. Ольга Руда, Андрій Заворотній для ТНМ. Відзначити масляно смачними млинцями та сосисками, приготованими на вогнищі, запросили миколаївців організатори одноіменного гастрономічного фестивалю. Відбувся він біля пам'ятника Михайлу Фалієву.
Вхідно-гастрономічний фестиваль «Безкоштовний» продовжиться він і завтра. Подібний захід, кажуть організатори, проводять вже вдруге. Перший такий відбувся минулого року на День вчителя. На учасників фестивалю чекають дитячі конкурси та майстер-класи. Відвідувачів пригощають млинцями і не тільки. Смачні блюда для городян готують як місцеві кухарі, так і запрошені з Одеси і Херсона. Серед напоїв – гарячий чай та кава, щоб зігрітись. Увечері на відвідувачів очікує концерт живої музики, а також змагання на швидкість поїдання млинців. Наприкінці свята оберуть міс Масляну. Идея самого фестиваля – это сделать яркий, интересный праздник для всей семьи, горожан нашего города. Подобные фестивали проводятся и в Херсоне, и Одессе, и Киеве. То есть идея сама по себе не нова. А здесь представлено много различных кондитерских, рестораны, которые будут торговать и мясной, и рыбной продукцией. Пригощали сьогодні млинцями і відвідувачів зоопарку. Цьогоріч працівники Миколаївського зоосаду організували свято для вихованців Центру соціальної реабілітації дітей з особливими потребами «Цвітік Сіміцвітік». Майстер-класи та конкурси, екскурсія зоопарком та концерт миколаївських талантів і потаканіс-терапія. Подібне свято для особливих дітей у зоопарку організували вперше. Чтобы эти дети не чувствовали себя неполноценными в нашем обществе. Город у нас, к сожалению, маленький, и дать мы много этим детям, чего хотелось бы, не можем. Да, как я вот уже говорила, там, если это Киев, там, дельфинотерапия, ипотерапия, все, что может дать зоопарк, мы стараемся. До участі у святі запросили понад 80 дітей з батьками. У зоопарку намагалися врахувати можливості та бажання кожного з маленьких відвідувачів. Один із тих, хто із задоволенням завітав на свято – 12-річний Семен. Иногда мы выходим вместе с нашим центром на разные общественные мероприятия, на праздники. Например, зоопарк, бассейн, концерты. И это очень удобно и очень весело, когда это мы делаем все вместе. Детки никого не стесняются, потому что очень многие дети, которые, особенно взрослые, подростки, детки ДЦП, когда они приходят на концерты, они сами себя стесняются, что они такие, ну не такие, как все. Працівники зоопарку розповіли, що цьогоріч вони запланували ще зо два десятки свят для дітей та дорослих. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В галереї на Спаській 45 відкрилась виставка трьох поколінь жінок з однієї художньої династії, які цілком відповідають образу самостійних і цілеспрямованих жінок. Подивитися на живописні картини родини Купцових-Гур'євих можна буде до кінця березня. Ця виставка має зруйнувати міф про те, що природа відпочиває на дітях талановитих людей. Якщо ж займатися малечею, заохочувати і розвивати їхні творчі пошуки, то виходить цілком переконливо. Я люблю рисувати, і більше всього рисувати моє. Представлені на виставці роботи самої юної художниці виконані за останні 3 роки. Художнє мислення Аріни характеризується масштабністю і специфічним символізмом. Вот это называется «За окном осень». Причем она же сама и называла. Понимаете, вот это вот черная дыра, это окно. И я подумала, ну почему же оно черное-то? Оказывается, дети домой приходят вечером и видят окно черным. Понимаете? Ну вот они правильно смотрят на жизнь. Нам нужно поучиться у них. Старша онука Тетяни Купцової Кіра показала на виставці свої доробки. Вони є результатом участі юної художниці разом з бабусею у Кінбурзькому пленері. Роботи розподілили на 2 групи – фотографії природи з акцентом на деталях та природних фактурах, та акварелі із зображенням кінбурзьких птахів. Ми якби не настаєваємо, ми ні зі старшою не настаєваємо, щоб вони були художниками, але я вважаю, що це розвиває і моторику, і все остальне, і творчі там мислі. Триватиме родинна виставка Купцових-Гур'євих в галереї на Спаській 45 до 31 березня. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини суботи, 12 березня, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю вам приємного вихідного завтра, а сьогодні гарного продовження цього вечора та лише приємних особисто вам звісток. До зустрічі!